Вазу вогнегасних винайшли в Південній Кореї. Її досить жбурнути у вогонь, і полум'я погасне. Усередині посудини міститься карбонат калію, який блокує доступ кисню. А саму вазу виготовили з пластмаси, щоб її уламки не поранили людей. На такий винахід інженерів наштовхнула статистика. З'ясувалося, що лише в половині південнокорейських осель є вогнегасник. На початковій стадії займання ефективність вогнегасника така ж, як і в пожежної машини. Часто вдома в людей взагалі немає вогнегасника, або ж вони не пам'ятають чи не знають, де він, або не мають змоги ним скористатися. Тож ми винайшли альтернативу, яка завжди під рукою. Усе так просто. Будь-хто може просто жбурнути вазу у полум'я і загасити його. Я встановив такі і вдома, і в офісі, показав дружині та дітям.